Поліцейські Закарпаття викрили групу шахраїв, які виманювали гроші у підприємців, прикриваючись іменем голів військово-цивільних адміністрацій. Співробітники поліції встановили трьох чоловіків та жінку, які розсилали сфальсифіковані листи до підприємців із проханням грошової підтримки для Збройних сил України. При цьому листи підписували іменем голів військових адміністрацій. За продуманою схемою з телефонних номерів фігуранти розсилали однаковий текст від імені голів військово-цивільних адміністрацій по цілій Україні. У розісланих листах йшлося про наполегливу вимогу прийняти участь у програмі гуманітарної допомоги Збройним силам України. При цьому вказувалися банківські рахунки, на які повинна була надходити фінансова допомога. Цих чотирьох обломисників розшукали на території Чернівецької області.